поколение Лизы с ним и квартиру. Скажи, не-не-не-не, дякую, не голую. И вони, там, знаешь, вони так на роботу приходять, наймаються, о, мені тут подобається. Ну давай, ти спочатку попрацюєш отак, а потім іде переведено. О, мені вже тут не подобається. Ні, стій. Та ні, я вже не хочу. І пішов. Вони не хочуть нічого терпіти. І це є трендом в туризмі. І у зв'язку з тим, що в наступному році буде величезний потік подорожі школярів і молоді, це покоління буде зростати. Це для вас, для Хмельницького, це реальний класний плюс. Бо терпіти в Чернігові є багато чого. Вам тут тільки це ви зараз можете створювати. Створюйте під ось ці покоління. До речі, зростає і сімейний відпочинок. І сімейний відпочинок – це коли у вас покоління повинні були б разом зустрічаються. Да? Тоді треба різні підходи мати для різних. До речі, впав потік покоління X і зростає потік трошки зріс. Покоління бебі-бумерів – це люди, які народилися до 62-го року. Ці люди стали трошки більше подорожувати. Я не знаю, чим це пов'язано. Вроді у нас не стало там життя краще, да? Але трошки є зростання цього потоку. Це теж треба буде врахувати. Ну і, до речі, да, Digital Detox – це одна з… Оце, взагалі, врахування теми Digital для цього покоління – це важлива штука. Вони в… Ну, для них місто Хмельницький знаходиться в айфоні. Ніде, не в іншому місці. А якщо подивитися, що в айфоні про місто Хмельницький, я ж дивився, бо я ж готувався. І я вам скажу, що там, ну, я фотографію хотів запостити, що я їду в Хмельницький, типу, ну, якийсь там будинок я запостив, ну, такий зелений, темний, не знаю. Ви ж керуєте тим. Ніхто інший не керує інформацією про вас, крім вас. Це є ваша відповідальність, що побачить покоління Y в своєму смартфоні. Ніхто інший цим не керує. Ну і головне, що бізнес високоприбутковий.